У Сеулі виникла величезна тиснява під час святкування Хеллоуіна 29 жовтня, у якій загинуло більше сотні людей. Як повідомляють корейські ЗМІ, інцидент трапився в окрузі Йонсан. Рятувальники повідомили, що понад сотня постраждалих були виявлені в стані зупинки серця. Точна кількість загиблих не називається, але за даними, може йтися від 20 до 120 померлих. У натовпі зафіксовано близько 100 тисяч людей, які святкували Хеллоуін у популярному туристичному районі. У ЗМІ припускають, що тиснява могла початися, коли хтось побачив знаменитість в одному із закладів неподалік.